Ми переїхали в Америку, я почала працювати 17 років, ну і збирати свої перші кошти. Ми є безпосередньо голосом, душею нашої країни за кордоном. Сидимо просто на дивані, давайте івент робити, давайте допомагати, от через тиждень. Американська мрія, що то воно таке взагалі є? Американці є небайдужі. Основне сьогодні – саме допомагати моїй Україні, моїм людям. Просто вдячна кожному військовому сьогодні. Друзі, вітаю! Ви знов на проєкті «Волонтерська кухня» і сьогодні в нас в гостях співзасновниця некомерційної благодійної американської організації Go Україна Ніколь. Привіт! Привіт! Як ти? Все добре, дякую. Ти готова? Готова. Сьогодні будемо готувати і годувати 1000 порцій. Супер. Let's go. Пішли. Пішли. Сьогодні ми з тобою готуємо пасту з цукіні і кабачків. Знаєш, на кухні є традиція. Коли приходить гість, він стає шефом. Ми будемо готувати разом, але якщо тобі щось знадобиться, ти мене питаєш, я кажу, та, шеф. Ну, головна сьогодні ти. Проект про волонтерів, тому сьогодні будемо говорити про волонтерські твої справи в Україні і не тільки. Ми починаємо. Зразу, маленький сюрприз. На кухні в шефа має бути свій ніж. Тому ми тобі зразу даруємо цей ніж. Ти сьогодні з ним будеш працювати і сподіваюся, що коли він буде в тебе вдома, ти будеш згадувати про те, як ти була на волонтерській кухні, будеш готувати вдома смачнючі страви. Дякую, дуже приємно. З чого ми починаємо? Ми беремо цукіні кабачок, відрізаємо носик і потім його будемо натирати на терку. Let's go! Це по чуть-чуть раз. Це викинули, все, в нас така штука готова і можемо так по чуть-чуть їх нарізати. Дозволь перше питання зразу тобі задати стосовно твого перебування в Україні. Може, звісно, воно прозвучить грубо, але на що ти приїхала? Я є волонтер, ми є волонтерська організація і, по-перше, просто вже сум за домом бере своє. Ми приїхали з особливою місією. Цей раз ми забезпечуємо всю Миколаївську область і саме місто Миколаїв питною водою, тобто фільтрами. В день воно може забезпечити близько 30 тисяч людей, це 30 тонн води по всій лінії фронту і не тільки. Там садочки, будинки, ось, тобто ставимо фільтри ці на даний момент. Також ми забезпечуємо фронт необхідною медициною. Сьогодні потрібно буде надсилати весь зараз пакет наш якраз іде в Україну, будемо зустрічати на днях, відправляти на фронт. Наша основна місія нашої організації. Слухай, ти ж українка, жила в Україні, Так. Приїхала в Америку під час повномасштабного вторгнення. Скажи мені, будь ласка, чи відчула ти на собі оцю American Dream? Американська мрія. Що то воно таке взагалі є? Чесно, я не мала такої мети їхати в Америку за американською мрією, тому що я любила свій дім, свою Україну, і дуже багато людей, вони мріють і досі повернутися в Україну. Для мене Америка – це місце, де я можу говорити про свою країну, про важливість сьогодні допомагати моїй країні. Чому це важливо? Чому саме Україна, а не там, наприклад, там Ізраїль там чи Палестина? І для мене от основне сьогодні це саме допомагати моїй Україні, моїм людям. Чи вважаєш ти себе саме голосом України в Америці? Так, звісно. Дуже важливо сьогодні показувати іноземцям на своєму прикладі, що таке Україна, який у нас посил, тобто меседж для них, і що сьогодні Україна означає для всього світу. Ось. І тому ми є безпосередньо голосом, душею нашої країни за кордоном. Це наша основна місія. Але ж ти зараз знаходишся в Україні, і сьогодні був, далеко не добрий ранок. Чи не страшно було тобі сьогодні почути, відчути, побачити те, що відбувається в Україні з твоєю країною сьогодні? Їдучи сюди, я розумію, з чим я, можливо, буду зіштовхуватися на майбутнє, і ми готуємо себе до цього. І бували різні моменти, і в окопах, і так. На цей раз я приїхала, в мене вже всередині спокій. Я розумію, що поряд ходять мої люди, вони живуть і перебувають в цьому вже, на жаль, довгий відрізок часу, і мені не страшно. Це мій дім, і я розумію, що такі обставини, але ми йдемо вперед, і скоро буде перемога. Це мотивує. До речі, наша зйомка теж трішечки затрималася, тому що якраз сьогодні відбувся черговий
ракетно-шахедний обстріл нашої України. Ми запізнилися саме по цій причині. Я хотів спитати в тебе про брендовану футболку і саме про цей проєкт, який ти представляєш. Я є співзасновником благодійної організації Go Україна. Це наш брендований одяг. Силочка на сайт обов'язково знизу. Тут. Так. Дійсно, перебуваючи в Америці, ми почали ще свою діяльність на початку повномасштабного вторгнення. Трішечки заздалегідь. Я ще займалася благодійністю. Це почалося приблизно з моменту, коли мені було 11 років. Я допомагала нашим хлопцям, приносила, хто був поранений в 14-му. Це мене мотивувало дуже готувати там на кухнях. Потім повномасштабне вторгнення безпосередньо. І ми переїхали в Америку, я почала працювати 17 років, і збирати свої перші кошти. Потім мама каже, ні, ти не можеш віддавати все під нуль тільки для військових. Ми маємо якось це офіційно оформити. І ми зробили, організацію, створили наш фонд. І зараз він активно працює, допомагає і не тільки лінії фронту, але й людям, які в цьому дуже сильно потребують допомоги. Я тобі дякую за це. Дякую Ми вам. будемо продовжувати. І зараз ми будемо натирати наші цукіні, кабачки на терку, щоб зробити з цього якраз пасту, основу для пасти. Супер. Як ми це робимо? Все дуже просто. Беремо і натираємо. Треба зробити так, щоб в тебе цукіні, в мене кабачка, щоб його не було. Ти казала про те, що коли тобі було 11 років, ти допомагала пораненим. Я спілкувався з твоєю мамою. Вона мені відкрила секрет і попросила, щоб я це не чіпав, але коли тобі було 10-11 років, перша твоя волонтерська допомога була на кухні. Ти готувала котлети. Так, Котлети. для хлопців. Котлетки і не тільки. Ми багато страв тоді борщ приготували. Я була тоді з бабусею, тому що моя мама проживала в США, і я не бачилася з нею більше, ніж 5 років, на жаль. І на той момент я вже перебувала поряд з шпиталем, вибачаюсь. І ми жили поряд. Я дуже хотіла бачити хлопців. Мені боліло всередині за них, тому що вони захищають мою країну. Тобто я зростала з військовими, можна сказати. Я дуже часто їх відвідувала. І кожна розмова з ветеранами для мене була щось особливе. Тобто кожна історія унікальна. І ще тоді це почало мене дуже мотивувати щось таке створити, якусь організацію чи допомагати волонтерам. Я довго йшла до того, щоб просто об'єднати всі наші зусилля, наших людей, хто хоче, і створити щось своє. Не так давно я розпочала свій особистий проєкт, трішечки окремо від організації. Я просто вирішила, що я хочу боротися з інформаційною проблемою, тобто дезінформацією більше, я б скажу. Ми знайомимося з військовими, які розповідають свої історії нам, і ми потім це все показуємо на американських телебаченнях. Елементарний приклад. Нам кажуть, військовослужбовці, американські ветерани навіть на сьогоднішній день, що Ніколь, навіщо ти береш інтерв'ю у азовців? Це ж нацисти. Я кажу, нацизм і націоналізм – це дві різні течії, це взагалі різні два слова, два різних поняття. Тобто вони це міксують, і ходячи серед таких людей, у яких просто не фільтрується інформація, мені захотілося створити цей проєкт і за допомогою наших хлопців, за допомогою їхніх розповідей я буду з цим боротися і на майбутнє. Навіть вчора я взяла інтерв'ю у військовополоненого. У нас в команді працює психотерапевт, яка регулярно їздить на фронт і допомагає нашим військовослужбовцям. І вона вчора з ним спілкувалася, підтримувала, тобто частина нашої команди. І до, і після, щоб, не дай Боже, його не травмувати. Ви в Америці робили і підтримуєте кожен раз акцію Free Azov. Так, не так давно у нас була остання акція в підтримку Азовсталь, тобто Azov Defenders. Ми йдемо під головну будівлю, там де сидять сенатори всі, ми йдемо туди і просто з плакатами вистраємося перед машинами, стоїмо на дорогах з плакатами і кричимо фрази, що звільніть наших хлопців, тому що цей біль, не дивлячись на те, що ми далеко. Для нас дуже важливо, ми зустрічаємося і з родинами, хто досі їхні рідні сидять у полоні. Для нас є важливо, що ми були голосом їх, полонених, на сьогоднішній день. Переходимо плавно до
твого перебування в Америці і те, що відбувається зараз зі зборами в Америці. Скажу так, зараз з приводу аукціонів дуже туго. Ну, знаєте, от що дійсно працює? Працює, коли наші артисти приїжджають, наші благодійні організації запрошують. У нас є можливість привозити наших артистів, чи там, наприклад, ветеранів Азову. До нас приїжджали хлопці, які перебували на Азовсталі. Вони робили як творчий вечір, можна так сказати. Вони розповідали про себе, про те, чим вони зараз займаються. Ну, хтось там пише книжки, хтось там робить, не знаю, також благодійністю займається. І безпосередньо те, як вони перебували на Азовсталі, оці всі жахи. І, чесно скажу, вони розігрували прапор. Ой, ну, якщо не збрехати, $1000, якщо набереться, це буде просто супер. Зараз за аукціонами туго, але навіть от на собі ці артисти відчувають, всі, хто приїжджають, намагаються щось продати. Нема такого ось зараз прям бажання допомагати, як було тоді. Але що мотивує нас досі, це тільки наші люди. Це те, що відбувається тут. І ми привозимо, ми не зупиняємося, ми починаємо привозити більш унікальні речі з фронту. Там, наприклад, от зараз ми веземо гільзи, прапори і так далі. І чесно скажу, от допомагає те, що зборам. Це так, як ми серед своїх розсилки. У мене відчим працює, наприклад, він real estate агент, тобто по нерухомості агент. Він своїм клієнтам починає розсилати. Ми ходимо по вулиці. Я працювала колись, це моя перша робота, ми працювали на касі. Чесно, в мене була там 2 хвилини, щоб розрахувати людину, зібрати все у пакетик йому, всі речі. І от за цей період часу я встигала пояснити людині, що відбувається в моїй країні, чому це важливо, що треба донатити. Давала всю необхідну інформацію, хоча із-за цього мене могли звільнити. Але я розуміла, що це важливо і тихенько це робила. Чесно, я була здивована. Самі наші крупні інвестори, які приїжджали в Україну, які донатили, от на мобільні будиночки ми, до речі, поставили у Західній Україні, вони дали кошти. Ці люди, які я просто зустріла, перебуваючи на роботі, на касі працюючи. От такі випадковості, вони можуть стати, саме ця людина може стати донором і допомогти, зберегти дуже багато життів. Скажи мені про акції, які ви робили саме в Америці, бо я знаю, що ви робили автопробіг. Так, це був самий наймасштабніший проект наш, взагалі про нього знають зараз всі, тому що зібрати, як відомо, Каліфорнія, вона насправді, у нас там не така потужна діаспора, наприклад, як у Чикаго чи у Нью-Йорку. І ми вирішили, що на 2 роки війни ми маємо зробити щось потужне. На той момент, я пам'ятаю, як ми сиділи, обдзвонювали кожну людину, яка може, і не тільки. Потім це почало працювати, реклама почала працювати сама на себе. Людина людині подзвонила, людина ще одній людині, там родичам, хтось комусь. Ми були здивовані. Більше 500 машин зібралося на парковці. Ми розділилися по 2 вулицям і всі з прапорами. Боже, як я пишалася цим моментом. Чесно, це було настільки потужно. Про нас нам допомагали американці. Вони сигналили, доєднувалися до нас. Підіймати українські стяги, вони продавалися. Потім прийшли ветерани війни на візочках. Ми потім зібралися в одному місці. Американські і українські. І я пишаюся нашою організацією, тому що відносно наша організація ще тоді вважалася доволі таки новою, але за допомогою єдності, за допомогою командної роботи ми впорались. У вас було більше 500 автомобілів. Скільки людей ви залучили для того, щоб організувати? Яка була команда? Команда в 5-7 людей. А зібрали ви загалом? Більше 1000 людей. Окей. Але ж іще були люди, які... Іноземці долучалися. Іноземці Мені долучалися. здається, навіть 2000 точно вмістилося. Чи збирали ви кошти, чи ви хотіли просто привернути увагу? Що за ціль ви ставили? Ціль була, щоб про нас знали, що ми є, наша діаспора активна, ми долучайтесь до нас. Звісно ж, були прикріплені QR-коди скрізь. Звісно ж, люди могли донатити і донатили, до речі. І це було саме для того, щоб ми показали, що ми тут, ми є, до нас можна приходити, можна доєднуватися, можна
можна допомагати. Я пишаюся тим, що наші люди вийшли і показали, що ми не мовчимо. Якщо ви збирали, чи можеш ти назвати суму коштів, яку ви зібрали саме на цьому проєкті? Чи ти не пам'ятаєш? Я думаю, це треба уточнювати, тому що ми на той проєкт, я пам'ятаю, зібрали, ми ж генераторами займаємося якраз. Я можу сказати, скільки генераторів ми надіслали. Десь 1000 генераторів на фронт. Це були мобільні шпиталі, і це були притулки для тварин, ті, які зараз активно обстрілюються. Ось це наша була основна мета. Потужно. Тому, друзі, підписуйтесь, будь ласка, переходьте на соціальні мережі Ніколь, переходьте на їх сайт, будь ласка, донатьте і не забувайте, що маленьких донатів не буває, тому все, що ми робимо, ми наближаємо нашу перемогу. Скажи мені, а який з проєктів тобі запам'ятався найбільше? Ми робили у Меншині. От це був такий самий масштабний наш проєкт. Як я раніше казала, у мене відчим працює у нерухомості. Тоді ще, я пам'ятаю, це був проєкт з Козаком Сіромахою. Це наш найкращий друг, і ми його обожнюємо. І він написав у Фейсбуці тоді об'яву, що ми прилітаємо у Лос-Анджелес, друзі, допоможіть, когось пожити може, тому що ми з літака якраз. Ми відписали йому. І тоді, я пам'ятаю, у мого відчима, він продавав будинок в той момент, і ми подзвонили хазяїну, господарю цього будинку, і він нам каже, так, ви можете там переночувати, ви там можете бути. Ну, і моя мати відразу зі мною, ми почали думати, ми не можемо просто так це залишити, треба щось робити. Ми почали готувати такий захід, який в майбутньому допоможе, на нові збори, на ліки. Шприци, дефібрилятори ми дуже багато надсилаємо, ампули. Ми приїхали всі разом в той будинок, почали готувати це все, не спали ночами, тому що івент мав відбутися через тиждень, і у нас було дуже мало часу. Ми це розуміли, але локація була саме це Беверлі-Хіллз, де просто оцей пагорб і просто величезна територія. І я пам'ятаю, що тоді ми дуже багато зібрали коштів на допомогу нашим хлопцям. Це було потужно. Я пишаюся саме тим, що за короткий відрізок часу ми змогли таке підготувати. У мене буває інколи таке, що з командою мама сидимо просто на дивані. Давайте івент робити, давайте допомагати. От через тиждень. І всі просто підіймаються і давай думати, як найшвидше це зробити. І перед Україною ми також так робили. Тобто оці івенти, ярмарки, наші заходи, те, що ми робимо. Ярмарки, до речі, це також моя найулюбленіша частина, тому що приходить Український культурний осередок. Ми робимо там зазвичай якісь вечори, тобто танцює наш танок. Українські традиційні танці. І приходять дуже багато людей на ярмарки, вони ставлять свої, тобто те, що вони привозять з України, якісь сувеніри. Ми також продаємо, все йде на ЗСУ повністю, донати, QR-коди, бокси. Хлопці віддають нам і гільзи, і патрони, те, що ми продаємо зараз актуально. Це моя найулюбленіша частина. Я почув цифру в 1000 генераторів, це потужна допомога, це круто. Я почув про вашу допомогу і психологічну, і те, що ви робите ярмарки. Чи є, давай так, просто статистичні дані, щоб зрозуміти, як леді Ніколь, яка з України, приїхала в Америку і зараз працює на допомогу Україні, як вона це робить і скільки вона взагалі коштів зібрала? Точну суму я не назву, бо вона постійно змінюється, але це точно більше 1 мільйона гривень вже на сьогоднішній день, набагато. До речі, ви сказали про психологічну допомогу, я згадала. Це моя така окрема частина, я спілкуюся з нашими хлопцями. Знаєте, я хочу не тільки робити оці інтерв'ю, я хочу писати свою книгу. Дуже часто хлопці після боїв приходять, і їм дуже важко, вони хочуть виговоритися. Ми зізвонюємося разом, інколи біля навіть багаття ми ставимо, вони ставлять телефон. Вони просто спілкуються, кажуть, Ніколь, давай розповідай щось нам, давай щось говорити, чи послухай мене просто, вислухай. І людина просто сидить, розмовляє зі мною, і я щось фіксую, щось собі там, з його дозволу, звісно ж. І він каже, слухай, просто дякую. Дякую, що послухала мене. Я кажу, дякую тобі. Це те, що мене мотивує і допомагає жити. Заради цих слів, мені здається, я сьогодні є, хто я є. Просто вдячна кожному військовому сьогодні, хто захищає, хто боронить мою землю. Це не так, це не легка робота. Це той біль. Я вчора зустріла на Хрещатику буквально, там, де ці прапорці. Вперше я побувала в цьому місці. Я ридала.
Більш того, я побачила військового, я зустріла його, я сіла поряд, кажу, побратими є тут. Він каже, ти знаєш, 5 прапорців приніс. Я кажу, ходи обійматись. Ми обійнялися, ми десь годину так просто просиділи, продивилися. Він каже, знаєш що, я хочу просто подякувати. Ти наче якось так пройшла, і все краще стало. От легше, що я був просто не один. Ну, я там принесла з собою, кажу, в мене з собою багато немає, але я маю військовим щось давати. У мене є пакетик з цукерками. Хочеш? Він каже, ну якщо з тобою. Ну, і ми там разом по цукерці взяли. Чесно, от такі моменти, їх дуже не вистачає душі отам в Америці. Це мотивує нас тут і там. Що я хотіла розповісти, у мене, тобто це було Різдво, ми з родиною вирішили поїхати вперше у Нью-Йорк. На той момент мені трапилось відео в інтернеті, як наш президент відвідує наших ветеранів, військових у Нью-Йорку. Чесно, мені настільки захотілося просто їх побачити, тому що для мене це щось неймовірне. Я просто вирішила, що треба їх знайти. Я облазила всі пабліки, шукала в інтернеті, де могли, яка організація це організовувала, в яких шпиталях вони лежали. Моя мама казала тоді, я тобі не допоможу цим, ти розумієш, знайти військових десь там по якимось там паблікам наших, які лежать аж в Нью-Йорку, це не наш штат, як це? Це неможливо. І мені дзвонить з того, нарешті, шпиталя, дзвонить, чи то була медсестра, і вона каже мені, я дам тобі одну організацію, яка привозить наших хлопців і протезує в Нью-Йорку. І вона каже, добре, я дам тобі їх номер телефону, подзвони, зв'яжися, може пощастить, а може ні. Зустрінешся з хлопцями. Директор організації сказав, до нас зараз прилітають 2 чудових хлопця, Андрюша і Геннадій. Вони тільки-тільки отримують протези, що навчаються, будуть навчатися ходити, але ми їх відпустимо, якщо лікар дозволить. Будь ласка, покажіть їм Лос-Анджелес. Ми привозимо цих хлопців в Каліфорнію. Боже, ці емоції, я не можу їх навіть передати. Хлопці ходили, все знімали, просто що це? Це Каліфорнія, дивися! Чесно, для мене це була особлива мить зустрічі з ними. І також частина моєї реабілітації, те, що мені допомагає. Ми також влаштували їм вечір в нашій діаспорі. Прийшли наші люди послухати їх. Боже, наші люди обіймали їх, наші люди запитували там питання, казали, Боже, чи можемо ми торкнутися вашої, наші герої, підпишіть нашим діткам прапор, діточки дарували ці малюнки. Ось таке ми зазвичай влаштовуємо для діаспори, тому що ми розуміємо, що це лікує наших людей, і це підтримує дуже сильно наших хлопців. Скажи, будь ласка, ти ж це не робиш сама. В тебе є команда, чи ти все ж таки такий прям локомотив, який рветься до здійснення своєї мрії або своєї цілі? Хто тебе підтримує? Чесно, як сказав у мене на дні народження Неземний легіон, я людина, яка вміє, вони сказали, що я вмію об'єднувати. Я свою команду знаходжу дуже випадково. Тобто одного з хлопців, які нам сьогоднішній день допомагають, ми зустріли випадково у бабушки Делі. Це один з мережа маркетів, це одеський як напівресторан, напівукраїнський такий магазинчик. Там українські продукти привозять у нас. Я прийшла, кажу, слухай, ти білорус? Він каже, да, а я українка. І він каже, ти за кого? Він каже, звісно, за Україну. Я виїхав, я хочу воювати в Україні. Він собі тут такий величезний ще тризуб набив. І я кажу, що слухай, давай допомагати Україні разом. І він каже, слухай, давай, скажи, де твоя діаспора, чим ви займаєтесь, хоч щось. Я кажу, так, давай так, ти у нас будеш займатися. Я не дуже сильно на той момент вміла водити машину. Я кажу, будеш мене возити там на ці якісь моменти, я там вирішую щось, треба звідти поїхати те забрати, звідти приїхати те запакувати, якусь коробочку відіслати. Будеш мені допомагати. Отак ми разом їздимо, і він там інколи дзвоню, все обдзвонюю, все роблю я. Він каже, як ти все встигаєш? Просто це неможливо, мені здається, одна людина і те, і те, і те, і те, і те. Але ми це робимо. Ніколь, рухаємося далі, тому я зараз тобі пропоную зайнятися моцарелою. Її треба натерти на ось цю терочку. Почистиш.
Розкажи трішечки про свою родину, бо ми не зачепили ще цей аспект твого життя. Дуже хочеться дізнатися і познайомитися з твоєю родиною. Моя родина, як кажуть, це те, чим варто пишатися. Я хочу розпочати свою розповідь саме з свого відчима. І не дарма, тому що він є іноземець, він білорус. І він у 3-річному віці приїхав до Америки. Ніколи не знав нічого про Україну. Я пишаюся цією людиною саме тому, що він вивчив українську мову, це по-перше. Герман, мій відчим, він дуже активний в нашій діаспорі. Зараз він займає місце у Борді, у Вест-Голлівуді, де він прийшов, там всі в Борді росіяни сиділи до нього, і Голодомор сам по собі вважався не вважався геноцидом. Він перший видвинув ініціативу зробити місяць листопад як День пам'яті Голодомору. Ну, тобто, що це саме був геноцид. І вони прийняли його заявку і зробили дійсно, що це меморіальний день, День пам'яті жертв Голодомору. І він живе Україною. Перше він побував в Україні, пам'ятаю, ось це якраз до війни. Він закохався в мою країну. Він закохався, він почав навіть в період війни шукати своє коріння. Він зробив тест ДНК, він знайшов своє коріння, його дідусь був з України, виявляється. Я пам'ятаю той день, як він просто кричав від щастя, що дійсно я українець, нарешті, я не білорус, там ніхто, в мене є українське коріння. Він долучає своїх сьогодні клієнтів, багатих інвесторів, допомагайте Україні. Коли він поїхав отримати нагороду по своїй професійній діяльності за свою роботу, він не сказав нічого, ні слова про свою компанію. Він сказав, що, будь ласка, допоможіть Україні. Мама – це взагалі людина, яка мене мотивує на сьогоднішній день більше всіх. Найсильніша постать, я б сказала, сьогодні з нашої родини, вона є нашим двигуном. Вона, знаєте, я називаю її сірий кардинал. Вона все організовує, всі івенти, всі заходи, всі ініціативи, всі мотивації, все, що є, вона все це робить сама. Створює, навіть оцей момент, якщо ви знаєте про ветерана, останній наш проєкт, я хотіла про нього згадати. Ми сюди привезли тіло нашого героя, але він був американцем. Джеріко Скай Магалан. Про нього є вже випуск і в Тіктоці, і в Ютубі. Це змонтувала і зробила моя мати. Ми познайомилися з мати Джеріко не так давно, не можу сказати. Вона прийшла просто до нашої діаспори. Ця мати, жінка, якою варто пишатися. Вона після смерті сина продовжує його ініціативу допомоги Україні. І їздить по конгресам, сенаторам, просить допомогу. Моя мати з нею познайомилася, почала там запитувати, що ми можемо зробити, куди ми можемо цей... Чесно кажучи, Джеріко – це той герой, який загинув в Україні під Бахмутом, не будучи українцем, але будучи ним у серці. Він перший, хто витягнув, був такий момент, що він витягнув дівчинку з окупації. На жаль, дуже сильно там з нею знущалися, вбили її вагітну мати. І він витягнув її звідти, і вона йому робила кукли-мотанки на фронт, переслала і малюнки. Зараз усі ці малюнки і мотанки лежать, у його матері зберігаються. Джеріко повернувся, він навчав наших хлопців, він був військова поліція, він повернувся назад до Америки, зробив синочка прекрасного і повернувся назад в Україну, не сказавши нічого. У нього на слідуючий день був квиток назад повертатися в Америку, і він загинув. 9 місяців тіло не могли вилучити з сірої зони. І ми зробили для нього, тобто вшанування, наша організація, яку придумала моя мати. І коли його тіло везли назад, ми за один день це організували. Мама зібрала людей, волонтерів, і каже, так, давайте зараз купляти тканину величезну. У нас був ризик, що поліція не дозволить, щоб ми, дійсно, треба домовлятися за багато місяців, що якщо ми робимо якісь акції, стати на мости з плакатами, що Джеріко Скай Магалан, тобто ми вітаємо тебе в США, наш герой, і там в прапор України, прапор Америки. Його тіло вже вивозили, ми там за день, там вночі малювали там ці плакати, купляли. Всі стали на мостах, всі стали на окраїнах цієї траси,
по якому її везли. І я пам'ятаю, приїхала поліція нас виганяти. Моя мати підійшла до них і каже, що це везуть нашого героя. Він каже: мем, а вони ж всі як роботи там. Ну, тобто, це якщо треба не можна, то не можна, все, нічого не зробиш. Мем, ви не можете тут проводити сьогодні даний захід, це протест, там, акції, взагалі сьогодні не дозволено. Ну, тобто, будь ласка, збирайтеся і по-хорошому, тобто, їдьте. Мама сказала: сер, це наш герой. Ми будемо сьогодні тут, ми маємо вшанувати його пам'ять. Мама розвертається, іде туди, стає з цим прапором. У нас є відео там, де ми стоїмо на цих, стоять ці, потім ці ветерани зрозуміли. Моя мама жорстко їм сказала, знімають капелюхи, тобто, і вони стояли, також вшановували його пам'ять. І сьогодні ці відео всі можна подивитися, тобто його поховали, його синочок досі, зараз в Америці, ми хочемо йому привезти вишиванки. Ось навіть в мене є його жетон, це подарувала його мати, коли ми прийшли на поховання його. Тут написано у нас Маголон Джеріко Скай, він US Army, американський ветеран, Military Police, він був військова поліція. Ну і тобто дата, його вік, йому 28 років. Його привезли також 2 ветерани, які були іноземного легіону, які досі продовжують воювати в Україні. Ми віддали йому честь. Це дуже великий біль, але це іще раз показує, що американці є небайдужі сьогодні до цього. І наша робота, вона не є даремною. А ще хочу зазначити, що він пішов як доброволець, волонтер на початку повномасштабного вторгнення, тому що в його країні його дуже багато людей засуджують і кажуть: та він найманець, чому ми маємо там допомагати? На сьогоднішній день ні його родина, ні його дитина, ніхто не отримує допомоги. Ось. Він пішов за покликом серця. Ніколь, це наша величезна мегапательня. Зараз ми якраз на ній будемо все готувати. Потужно. Сподіваюся, що ми все встигнемо, тому що треба робити це дуже швидко. Викладаємо. Викладай. Добре. Та можеш просто перекидати, все нормально. Перекидай. Перекидати? Да, щоб воно зразу пішло зараз. Зараз, окей. Допоможіть мені трошки. Все окей, все окей. Коли готується дуже багато порцій, мають бути великі потужності. Ніколь, ми проговорили про твої проекти, але ми не проговорили про тебе як про особистість. Тому скажи мені, будь ласка, на кого ти навчаєшся і ким ти будеш в майбутньому? Давай так. Зараз я знаходжуся у Морпарк коледжі. Моя спеціальність – це дипломатичні відносини. Я хочу стати дипломатом. І це не просто так. Я мрію допомагати своїй країні за кордоном, щоб про неї знали якомога більше, не тільки про Америку, якомога більше країн. Зараз я на дипломатичних відносинах. Я завжди відвідую якісь там заходи, івенти, там, де багато збирається політиків. Намагаюся бути в курсі справи завжди, потрошечку знайомлюсь з цим. Хто, на твою думку, зараз один з найпотужніших дипломатів в світі? Або декілька? Ви знаєте, в мого відчима є двоєрідний брат. Ця людина, вона для мене також є прикладом. Вона займається зараз загалом війною в Україні, тобто це його спеціальність, направлення. Марк Сімаковський. Коли, я пам'ятаю, тільки на початку повномасштабного вторгнення він сказав нам: слухайте, збирайтеся, буде війна, я допоможу вам дійсно виїхати якось, але проблема в тому, що України як такої, як країни вже не буде. Просто я не вірю в це. Вже всі виїжджають, і посольства, і покидають країну. Для мене це гордість, що сьогодні Україна стоїть, вона є, вона існує. І він, навіть не дивлячись на те, що самі потужні американські дипломати, які були впевнені, знали всю інформацію, вони говорили твердо: України не буде, але Україна досі стоїть і досі жива. Він зараз загалом займається, він був у Пентагоні, але це наша гордість нашої родини. Також консул наш України у Сан-Франциско, наш друг. Він дуже мудрий політик, дипломат. Він домовляється завжди за допомогу Україні, відвідує багато заходів. Я завжди дивлюся на його промови, спостерігаю за його діяльністю. Він вражає.
Ось на сьогоднішній день. Ніколь, подавай мені томати. Давайте. Так. Засипай. Отак всі ще розкидати. Супер. Отак. Отак. Тепер в тебе будуть томатні Руки. руки. Так, віддаю. Супер. Ніколь, скажи мені, будь ласка, ким ти бачиш себе в майбутньому? І саме, може на якійсь позиції або в якійсь сфері. Щоб це не було, воно має бути пов'язане з Україною. Добре, тоді ще одне питання. В Україні чи за її межами? В мене ніколи не було навіть і думки, щоб я колись залишилася в Америці. Я туди поїхала, моя основна мета – це здобути освіту і бути просто корисною тут. Хочу відмітити, що багато зараз наших іноземців питають мене, вони вчать українську мову і паралельно просять допомогти там з питаннями, познайомити з кимось, хто має там зв'язки з медслужбами. Вони хочуть відкривати свої бізнеси і будувати в Україні. Хтось робить франшизи, там, якщо це пов'язано з там, ресторанами, польові шпиталі. Зараз я Супер. тобі дам каперси. Супер, дякую. Тобто, все. Ви скажіть тільки, коли мені Півбаночки. починати. Так, рівно Все, супер. півбанки. Це важко. Це важко. Хочеш попробувати? Помішати? Саме головне не зупинятися, постійно треба помішувати. А я буду задавати тобі наступні питання, які мене дуже сильно турбують. Якою ти бачиш Україну? Деякі не вірили, що Україна буде такою, яка вона є на сьогоднішній день. Ми йдемо в майбутнє, і я хочу, щоб моя країна в майбутньому була країна можливостей. І я хочу, щоб моя країна була країною, в якій буде багато іноземців, багато іноземних проєктів, щоб вони їхали в Україну і казали, я хочу залишитися в цій країні і жити тільки тут, щоб все саме найсильніше, що є у світі, воно переходило на наш бік, і наша країна процвітала. Так, що, будемо додавати по чуть-чуть. Воно вже таке Вершки. жовтеньке. Ага. Треба обов'язково помішу, Ага, зразу мішати. Супер. Ой, яка краса. Ти такого колись коштувала таке? Буду вперше, якщо чесно. Але мені дуже цікаво. Давай я тобі допоможу. Трішечки так інтенсивніше треба це робити. Я хочу, щоб українські діти, які сьогодні виїхали за межі України, в майбутньому повернулися в Україну, наше майбутнє, і сказали гордо і сміливо: я українка, я українець. І цим було все сказано на майбутнє. Ага, сир. Супер. Тому що наше майбутнє зараз, вони формують себе за кордоном, і багато хто з них мріє повернутися і побачити свою країну вільною, незалежною. Ми до цього йдемо впевнено. І я хочу іще раз подякувати кожному, хто сьогодні приймає в цьому участь, хто сьогодні боронить нашу державу. Ви наша гордість. Дякую. Ми закинули пармезанчик. Зараз ти береш базилік. Давай половинку з того, що ми приготували. Просто воно вже готове. Його просто треба трішки прикладати. Все. Половинку. Так, Окей. так, притрушуй зверху. Ай, умничка, ай, молодець. Супер. І тепер давай візьмемо. Чесничок. Я думаю, що половинку цього чесночку теж можна. Сюди. Супер. Все, я перемішую. Ця паста має трішечки постояти для того, щоб прийняти якраз той самий смак і вигляд. А ми з тобою переходимо до зали, де будемо годувати і давати можливість покуштувати цю неймовірну страву нашим гостям. Дякую тобі, що ти сьогодні разом з нами на волонтерській кухні. Дякую вам. Дякую тобі.
Я тобі скажу, що ти великий молодець. Ти побувала сьогодні на волонтерській кухні. Як тобі? Які враження? Я хочу почати з того, що просто з подяки кожному, хто цим займається. Це неймовірна робота, труд. І я бачу вдячні очі. Це саме найголовніше для мене сьогодні. Наші люди, котре показують усьому світу, що вони незламні, непокорні, нескоренні, що вони сильні, а не дивлячись на те, що б не коїлося, що б не сталося. Я бачу діточок, які сьогодні посміхаються. Вони в безпеці, це саме найголовніше. Тому просто дякую вам всім за все, що ви робите. Ми, в свою чергу, дякуємо тобі і твоїй родині за те, що ви робите для України. Робите неймовірно інформаційні події в Америці для того, щоб люди знали, що відбувається в Україні. Я тобі хочу віддати твій інструмент на кухні, твій Дякую. кулінарний інструмент. Дякую. І ще маленький подаруночок від нашої команди. Це подушка у вигляді мапи Україна. Боже. Цю подушку створила дівчина і придумала цей проєкт, якраз знаходячись в бомбосховищі, коли були перші атаки на Україну. Серденько є брошкою, воно переміщається в залежності від того, в якому ти місті зараз знаходишся. Це пір'їна Україна, яку можна обійняти. А якраз близько до Одеси, якраз мій дім. Боже, Я тобі дуже дякую. я дуже дякую вам. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, лайки, колокольчики. Це волонтерська кухня, і ми будемо продовжувати свою справу. Це буде Україна. Дякую тобі. Дякую вам.